Итак, 26-й вопрос. Який документ Володимир Винниченко назвав не чим іншим, як цинічним і провокаційним порушенням угоди 16 липня і відвертим бажанням видерти з рук українства всі його революційні здобутки? А. Резолюцію Харківського з'їзду Рад про організацію влади на Україні. Б. Постанову з'їзду народів Росії про федеративний устрій російської держави. В. Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради. Г. Тимчасову інструкцію Генеральному секретаріату тимчасового уряду на Україні. Давайте з вами подумаємо, о якому ж документі від 16 іюля говорив Володимир Винниченко. Ми з вами розуміємо, що здесь дата указана ще по старому стилю, по новому стилю, це буде 3 июля. 3 июля у нас должно сразу ассоциироваться со вторым универсалом Центральной Рады. То есть Владимир Винниченко говорит о том, что второй универсал был нарушен именно одним из вот этих вот перечисленных документов. Конечно, мы с вами изучали тимчасовую инструкцию Генеральному секретариату тимчасового уряду на Украине, знаем, что она была подписана Александром Керенским в августе 1917 года. Поэтому наиболее вероятный вариант ответа здесь будет вариант под буквой «Г». Но давайте проверим остальные варианты. Резолюция першого з'їзду Рад України про організацію влади на Україні була підписана тільки в декабрі місяці 1917 года. Постанова з'їзду народів Росії про федеративний устрій російської держави була підписана в сентябрі 1917 года. Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради – це государственний акт Совнаркома Совєтської Росії, який був іздан в зв'язі з контрреволюційною політикою Центральної Ради, і він був составлен на основі постановлення Совнаркома від 3 декабря 1917 года і одновременно з обращенням з ультиматумом к Центральной Раді і з маніфестом к українському народу. Он был подписан специальной комиссией во главе с Владимиром Ильичем Лениным и опубликован от имени Совнаркома 5 декабря 1917 года в газете «Правда». Но в программе по истории Украины эти три документа практически никогда не фигурируют, они могут быть, скажем так, проходные, поэтому мы с вами отвечаем. Тимчасовая инструкция Генеральному секретариату тимчасового уряду на Украине. Правильный вариант ответа будет вариант Г.